Шановні відвідувачі, цього року наша бібліотека в умовах карантину провела дуже багато заходів, присвячених поетам і письменникам розстріляного відродження. І не тільки їм. Практично у кожного з цих постатей було щось пов'язане з історією нашої країни. Всі вони були або розстріляні, або попадали у в'язницю, або в полон і були розстріляні. Отже, у них усіх було щось, те, що розділяло їх з радянською владою. Ми почали наші виставки цього року з Максима Тадеєвича Рильського. І ось зараз хочеться сказати про людину, яка не була засудженою, але дуже вона була пов'язана з Максимом Тадеєвичем Рильським. Йдеться про Олексу Веретенченка. В нашій... Чому ми звернули увагу на цю постать? Коли ми працювали над виставкою про Володимира Свідзинського, то звернули увагу, що збірку творів, збірку зошит з ненадрукованими творами Володимира Свідзинського вивіз на захід Олекса Веретенченко. А далі, коли робили виставку про Голодомор, звернули увагу на те, що в величезній книзі Н. Еббблом, яка називається «Червоний голод», присутня тільки одна поезія, і ця поезія саме Олекси Веретенченка. 1933 рік, надрукована в 1943 році у Львівській газеті. Ось ця публікація зробила для читачів радянської України практично невідомим це прізвище. До 1990 року його поезії в нас не друкувалися. Що ще за людина? Ще 17-річним хлопцем його слухали такі поети, як як Йогансен і Муратов, Ігор Муратов. Є така історія, що коли прийшов до Йогансена молодий Олекса Веретенченко, то Йогансен викинув половину поезії, сказав, що ось потрібно ось так скорочувати свої поезії. Олекса звернувся до Муратова. Що ж мені робити? Муратов ще зменшив. І ось Веретенченко почав писати дуже-дуже стисло. І коли він так почав писати, на нього звернув увагу Максим Тадеєвич Рильський. І зробив так, що Веретенченко став членом Спілки письменників України, ще не маючи жодної, навіть маленької збірки поезії. Ще тільки маючи усього 20 років життя. Поезії його були про природу, про кохання. В них було дуже багато смутку. Молодий Веретенченко дуже цікавився поезіями Володимира Свідзинського. Тоді в Харкові зачитувалося Володимиром Свідзинським. Свідзинському вдалося за допомогою Юрія Яновського опублікувати свою третю і останню збірку поезій в 40-му році у Львові. Першу поезію, яка не, в принципі, була
зайвою в цій книжці про Сталіна написав Юрій Яновський. Для того, щоб показати Західній Україні, що є в нас поети, які не пишуть про партію Сталіна, а ось пишуть щось інше. І ось за цю збірку на Володимира Свідзінського були великі до нього претензії. Його вигнали з роботи, залишили без усього. Товариші допомагали йому. Про те, що опублікувати значну кількість поезій, які були в першому, можна вважати, самовидавничому такому вигляді, величезному зошиті, які перечитали практично всі поети і письменники Харкова, не йшло і мови. І під удар потрапив ще і наш Олекса Веретенченка, який в 41-му році опублікував свою першу збірку поезії. І ось звертаємо вашу увагу на те, що критики одразу ж поєднали обох поетів – Веретенченка і Свідзінського. За що? За те, що Веретенченка потрапив під негативний вплив Володимира Свідзінського. Тобто вже на ньому поставили, на молодому Веретенченку поставили хрест. Починається війна, Веретенченка попадає на фронт, були і перемоги, про які він писав, і були і поразки, він потрапив до полону. Отже, Друга світова війна, поразки, перемоги, але спочатку все негативне. І ось поезії Веретенченка, вони, які він написав у 42-му, 43-му році, потім писав після війни і видав збіркою вже в Сполучених Штатах Америки. Ці поезії, як писали критики на Заході, там немає недосконалих поезій. Не можна зі збірки щось викинути. Всі поезії одна в одну. Його поезії це приблизно можна порівняти з настроєм у творах Ремарка. Я маю на увазі відчуття людини після війни. Дуже важкі відчуття. Те, що він написав, воно зовсім не співпадає з нашими поезіями соціалістичного реалізму. Я хочу, як приклад, звернути увагу на ось таку поезію. «Скінчився бій, і тихо стало, де кров'ю значено сліди, і навіть люди не кричали, і не просив ніхто води. Лежали ми на полі бою, обнявши землю вікову, припавши долі головою, лизали росяну траву. Дивились вгору, щоб не спати, боліли очі, а проте хотілося запам'ятати, як світить сонце золоте». І далі звертаю увагу, про що йдеться в поезії. «І раптом шум в степу барвистім, уже з села невдалекі, і з криком, гомоном і свистом з мішками бігли мужики. Та не шукали старожили своїх згорьованих синів, голодних коней батажили, стягали чоботи з мерців». Тобто, ви уявляєте, про що він писав, і яке враження він справив на еміграцію вже, і, тобто, враження було однозначно негативне. А ще, якщо додати поезію «Голод» 1933
33-й рік, яка у теперішніх книжках подається трошки відредагованому вигляді, то виді, то можна зрозуміти, чому так сталося. Н. Плумб розповідає, що до нашої української еміграції післявоєнної в Сполучених Штатах Америки і Канаді ставилися дуже негативно. Ось ця якраз книжка, про яку ми розповідали, яка у нас була на виставці про Голодомор, вона якраз і розповідає про те, що всі наші письменники, поети, діячі еміграції розповідали про Голодомор, про війну, їм просто про наші величезні втрати їм не дуже вірили. Вважали, що це бандерівська пропаганда, тому що Радянський Союз вклав дуже багато коштів на підтримку своєї еміграції, комуністичної партії Америки, але в основному на підтримку російської еміграції, яка можна вважати, нейтралізувала українську еміграцію в Сполучених Штатах. А самого Веретенченку прийшлося важко працювати на автомобільному заводі. Він рано залишився вдівцем і виховував свою дочку сам, незважаючи на те, що Шевельов неодноразово вимагав від Веретенченка, щоб він знайшов собі пару, що не можна так себе не любити, не поважати, що він всі сили віддає ремонту будинку, хатнім справам, зароблянню коштів і зовсім не працює як поет. Веретенченко за кордоном, крім збірки поезії, ще опублікував переклад поеми Мазепа Байрона. Якраз про цю поему, на те, що він перекладав цю поему, були величезні претензії з боку вже українських, наших українських можновладців, але Веретенченко дуже, дуже гостро відповів. Хочеться звернути увагу, як він відповів на звинувачення в перекладі Байрона поеми Мазепа. Можна одразу ж звернути увагу, що це було тоді, коли заарештували Стуса. І не треба пробачень, досягнути б мети. Я намордник собачий не схотів одягти. Мертво здушений подих, жах цей кожен збагде. Де немає свободи, там немає мене. Що ж ти кличеш до суду при червоній звізді? Я молитися буду на страшному суді, щоб на рідній планеті линув голос на спів, не судили поетів, не палили творців. І ще, чим цікавий Веретенченко, це поемою «Чорна долина», яку Шевельов поставив дуже високо. Він вважав, що ця поема вартує тисяч інших творів наших українських поетів. В цій поемі йдеться про те, як Сірко розправився з тими визволеними бранцями з Криму, які не захотіли повертатися до України. Тобто тема ця дуже важка. Тема зради батьківщини і
ви пам'ятаєте цей сюжет, скільки Сірко тоді знищив колишніх в'язнів, точно історія не доносить, але це дійсно такий факт мав місце. Шевельов дуже рідко кого вважав великим поетом. Тодося Осмачко він колись нас оцінив дуже високо. І ось Олексу Веретенченка. Ось ці, про що я хотів вам сказати. І ще, Олексу Веретенченка довго не впускали в Радянський Союз. Йому не... Нарешті у Вільні, в нашу вже незалежну Україну, в нього також були труднощі з приїздом. І, на жаль, символічно те, що він помер того дня, коли отримав візу.